Багатоцільовий винищувач F-35А отримав дозвіл на носіння ядерної бомби B-61-12. Офіційно деякі F-35А тепер можуть перевозити B-61-12, зробивши винищувач літаком подвійного призначення, який здатний нести як звичайну, так і ядерну зброю. Сертифікацію було отримано 12 жовтня, за кілька місяців до обіцянки союзникам НАТО завершити процес до січня 2024 року. F-35A став першим літаком п'ятого покоління, який може використовувати ядерну зброю, і першою новою платформою, яка досягла такого статусу з початку 90-х років. Ця робота з ядерною сертифікацією F-35 була результатом понад 10 років інтенсивних зусиль у рамках ядерного підприємства, яке включає 16 різних державних і галузевих зацікавлених сторін. Представник бойового командування повітряних сил США повідомив Breaking Defense, що всі F-35, а не озброєні ПС у майбутньому матимуть ядерну сертифіковану конфігурацію, незалежно від присвоєного номера партії. Нагадаємо, що ядерні бомби B-61 знаходяться на озброєнні з 1968 року, а B-61-12 розробляється з 2012 року з метою заміни попередніх модифікацій B-61-3, B-61-4 і B-61-7. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.